Кожен фанат будь-якої марки живе в очікуванні, коли вийде нове покоління улюбленої моделі, або раптом на горизонті з'явиться щось нове. Хочеться зухвалого дизайну, нових технологій і ще зручного салону, щоб машина не просто виправдала очікування, а перевершила їх із запасом. Ще недавно мало хто очікував, що китайська марка зможе привернути увагу світової автоспільноти, і багато хто з цікавістю чекатиме на прем'єру нової моделі китайського бренду. Адже саме це і сталося з преміальним Zeekr від Geely. Високі технології, дорогі і продумані інтер'єри, дизайн, який не старіє через роки, і все це за розумні гроші. Не дивно, що Zeekr зацікавив не лише китайський ринок, а й закордонних покупців. І тут важливо наголосити на ключовому моменті. За цим успіхом стоїть не тільки Geely, а й Volvo. Шведська інженерна школа та дизайнерське мислення беруть активну участь у створенні автомобілів Zeekr, перетворюючи їх не просто на модні автомобілі, а на продумані, безпечні та технологічні моделі нового покоління, за якими сьогодні дійсно хочеться стежити. Недавній 9X, гібридний флагман від китайського бренду, не просто увірвався в сегмент, а запропонував високий рівень преміальності, максимум комфорту, значна віддача силової установки, продвинута безпека та цілий арсенал високих технологій. І тепер стало відомо про зовсім нову модель, яка вийде на ринок у першій половині 2026 року – Zeekr 8X. Це теж гібридний кросовер, розрахований на 6 пасажирів, але з більш стриманим позиціонуванням. Він стане на щабель нижче 9X за класом. Інформації про новинку поки що небагато, проте частина технічних характеристик вже розкрита, і саме вони дають перше уявлення про те, яким буде Zeekr 8X. На даний момент автомобіль проходить тести, і кузов все ще прихований під щільним камуфляжем, ретельно приховуючи свої дизайнерські секрети. Але сучасні технології дозволяють заглянути за маску та уявити, яким він буде насправді. Передня частина 8X запозичить риси у старшого брата, але стане м'якшою і оптічною. Кутастість і брутальність пішли на другий план. Центральна водоспадна решітка і фари з обох боків залишаться вірними колишньому стилю. Основні зміни видно в бічному профілі. Передня стійка і лінія даху тепер течуть плавніше, а заднє бічне скло звужено, роблячи силует автомобіля більш округлим і динамічним. Задня частина автомобіля перетвориться найсильніше. Дах стане трохи похилим, а ліхтарі – з 2 світлодіодними смугами, які тягнуться до кутів і елегантно обтікають задні крила. На відміну від 9X, 8X виглядає легшим і динамічнішим, підкреслюючи спортивний характер. Габарити нового кросовера трохи скромніші за флагман 9X, довжина близько 5 метрів, колісна база приблизно 3 метри. Підвізка обіцяє бути пневматичною, але поки не зрозуміло, чи буде вона стандартною, чи за доплату. Zeekr 8X, за інформацією місцевих профільних ЗМІ, обіцяє потужний тандем технологій. На базі гібридної платформи SEAS він отримає 900-вольтову високовольтну систему, що поєднує 2-літровий турбодвигун і 2 електромотори, забезпечуючи повний привід. Підсумок – 544 сили і близько 700 ньютон-метрів крутного моменту, що дозволяє розганятися до 100 км на годину за 4,9 секунд. Батареї ті ж, що у 9X – 55 і 70 кВт-годин, що дає понад 400 км на електротязі та сумарний пробіг понад 1200 км. Витрата палива у гібридному режимі – близько 5,1 літра на 100 км шляху. Не виключено, що в арсеналі Zeekr 8X з'явиться топова версія з 3 електромоторами, але офіційного підтвердження поки що немає. Салон Zeekr 8X поки не розкритий, але вже відомо. 3 ряди по 2 крісла обіцяють не поступатися флагману, залишаючись при цьому самобутнім. Зважаючи на все, інтер'єр буде натхненний 9X, але з характерною індивідуальністю 8X.
Очікується мінімалізм і сучасність, величезний центральний дисплей, вбудована панель приладів і цифровий кокпіт з щільною інтеграцією функцій. Простір, якісні матеріали, м'яка шкіра, алюмінієві та дерев'яні вставки створять відчуття преміальної технологічності. Пасажири оцінять роздільний клімат-контроль, просторі крісла, які регулюються, з підігрівом, вентиляцією і масажем, а також атмосферне сучасне освітлення. Аудіосистема з більш ніж 20 динаміками, екран на стелі для задніх пасажирів – все це створюватиме відчуття справжнього технологічного комфорту. У результаті інтер'єр обіцяє бути футуристичним, преміальним і максимально функціональним, з індивідуальним акцентом саме 8X. А тепер давайте обговоримо, скільки може коштувати цей гібридний кросовер, адже попередні ціни ми зможемо дізнатися лише у першому кварталі 2026 року, але вже зараз можна спробувати припустити орієнтовну ціну. Оскільки він займе проміжне місце в лінійці бренду між електрокросовером 7X і топовим гібридом 9X, відповідно, і вартість виявиться десь посередині. Тож орієнтуватися треба на ціну від 40 до 55 тисяч доларів. Зараз Zeekr 8X все ще проходить тестування, і багато деталей залишаються невідомими. Проте вже можна сказати, що новинка виглядає як практичний і сучасний гібридний кросовер з усіма характерними для Zeekr технологіями та комфортом. Він поєднує функції флагмана 9X із трохи більш компактними розмірами та помірною ціною. За наявною інформацією, 8X пропонує високий рівень комфорту та оснащення, залишаючись водночас більш доступним і універсальним варіантом для тих, хто шукає преміальні функції без необхідності купувати флагманську модель. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.